tople a neizmierni ludzi. Крики шине о секунди, домира. Блескуине, колону младу литником женец, ки носи у дојенце, базилико, ка ходиши у гредици. Тенке цурке сливовега сока и проницало распокано земно. Скаже ноц, умикајочих се грба. Усе. Видиш покопалище и метастазе. Искалци из вира в рейк, пренашалци некорисно сле, търговци потойочи, пайко мрежи. У те юри изгоднега вечера, в самоти оманем душе, со моя дружба. Нигде изгубление спит оживля пред очми. Видно исти простор, удърто мрак. Из зидов стърни о мухе. Упостанем зрако вон, ке споминя на жалочно слино и норим. Отрок, прибрани у книги з різьбами екзотичних рослин, замерзнен у хіб, кикар трає. Куница сіє у мраку. Се туди другі, ки їх познали на відес, се огразіє у вписані, непозабліні спомінні і прскетані печі. Присєгам горіло є у кувінському гашпорі, ки жили сі храно, премок і полена дрімає у клеті. Обвізне ваї нісо біле складне з почітком, кут сва сі ба замислила. Здай в шоло не бомо веч ходили, сай ні веч за вогалом, ампак там, пред местю. Гімназія, како за основно шолца, звенито, пламенито. Здай се бомо возили, ми прешинимо. Возили се бомо редно, код делавці, шлякери, зеленими автобуси Ljubljana Transporta. Potem potrebovali tudi vodiča, ki naj bi jih peljal na različne področja vojnih udejstvovanj, kot se je temu takrat rekel. Takrat sem poklical Aleša in on je bil tisti, ki je bil vodič. Gledamo zvezde, slušamo vesti, što su upravo stigle. Kažu da imamo još samo par godine za nam. Imali smo igračke i živjeli smo sve, sve one igre na sreću, one igre za ljude, što je smislio neko pre samo par.